Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Двоє ще досі в реанімації, а нацгвардійка Жанна Шарова стала дихати самостійно без апарату ШВЛ. Вперше про свій стан та нові деталі стрілянини на Південмаші розповіли поранені військові. Підвищує гемоглобін та покращує пам'ять. Як правильно обрати гранат, аби отримати максимум користі та не нашкодити здоров'ю. Чайнатаун посеред Дніпра. Як місто вперше святкувало китайський Новий рік. Усіма кольорами веселки. Світлову анімацію Дніпро Light Flowers незабаром зможе ввімкнути кожен дніпрянин прямо зі смартфону. Про це та інше більш детально. Стан стабільний, динаміка позитивна. Так говорять лікарі Мечки про поранених на Південмаші нацгвардійців. З 4 пацієнтів у реанімації залишилися 2 – Жанна Шарова та Ігор Семенченко. Хлопець отримав кульове поранення живота та стегна, переніс кілька операцій. Але зараз потроху оговтується. Як і Жанна Шарова, 22-річна дівчина постраждала найбільше. Кулі, які випустив в неї Артемій Рябчук, роздробили кишківник та хребець. Лікарі вже провели 2 складні операції, попереду ще 2 хірургічні втручання. Але найголовніше, кажуть медики, дівчина зможе ходити. Поранена військова вже при свідомості. Її зняли з апарату ШВЛ і сьогодні вона вперше спілкувалася з журналістами. Каже, почувається краще, мріє піднятися з ліжка, бо втомилася лежати. Вдячна всім, хто її підтримує. Розповідає, добре пам'ятає ту ніч 27 січня. Проте не може пояснити вчинок стрільця. Я цього чоловіка взагалі не знаю. Я тільки запам'ятала його лице, а так я навіть його імені і фамілії не знала. Я дуже рідко заступала в цей караул, там, де срочна служба. Я заступала в караул, який був контрактний підрозділ. Ощущение було, знаєте, безпомощності і відчаяння. От, нам в перший же день, от тоді, коли ми працювали в перший день, казалось, что вряд ли что-то удастся сделать. И вряд ли это хрупкое тело, молодая девчонка справится с такой травмой. Жанна чувствует себя неплохо. И то, что происходит уже сейчас, и та динамика процесса, которую мы наблюдаем, позволяет сказать, что мы с этим управимся. Ще один поранений військовий Владислав Гулида продовжує лікування. А Дениса Намесника вже завтра виписують. Він бачився з Рябчуком за півгодини до трагедії. Каже, нічого не віщувало біди. Я поняття не маю, що з ним случилось, що на нього знайшло. Я прийшов пол третього з поста, він сидів і читав книжку в тривожній групі. Все вроді би нормально було. Ні касовим апаратам. З таким гаслом під стіни Дніпропетровської облдержадміністрації вийшли з півсотні підприємців області. Акції непокори фопівців тривають в Україні вже більш ніж рік. Мітингують і в столиці, і на місцях. Тему досліджував Олександр Тущенко. Не слышит центральная власть. Нам вменили РРО, которые сейчас совсем не вовремя. Нашу и без того еле существующую предпринимательскую деятельность тянет на дно. В Україні із січня 2022 року набрав чинності закон, який зобов'язує фопівців використовувати реєстратори розрахункових операцій. Це обладнання, що дозволяє податкові відслідковувати фінансові операції підприємців і гарантує захист прав споживачів. Згодом бізнесменам, які не встигли придбати, зареєструвати та налагодити апарати, дали відстрочку до 1 лютого. Однак у глибині душі власники бізнесу сподівалися, влада почує їх та скасує рішення про обов'язкове запровадження РРО. Мы работаем в скотских условиях, нам льется вода на голову, снег нам сыпется на голову, никто не считает наши затраты. Мітингувальники жалюються, навіть ті, хто встановив касові апарати, без штрафів все одно не залишились. Случаи были, уже наши коллеги работают, и не завели одну цифру просто, 14 тысяч штрафов автоматически, без проверок, без ничего, то есть безумные штрафы. Если же предприниматель досі не установил РРО, то штрафы нараховуватимуться пропорционально от суммы проданого. За першу незаконную розрахунково-касову операцию пеня дорівнюватиме сумі чека. Друга та наступні становитимуть 150%.
Это просто уничтожение. Ірина на акцію «Не покори фопівців» приїхала із Синельникового. Жінка в бізнесі 20 років. Каже, у 2011 році підприємця вдалося зупинити запровадження касових апаратів. Сподівається, і зараз до них прислухаються. В одному ліці ти предприниматель, ти продавець, ти закупщик, ти повністю ведеш свій бізнес. Тобто ці маленькі точки, які ми взяли на себе відповідальність таку, що ми самі працюємо, і працюємо час на износ. Ведуть нам касові апарати. Це додаткова отчетність, це додаткове час, яке ми повинні були потратити на це. Плюс ми не обучені до цього. І ніхто не говорить. Тобто одні закони протирічать другим. Придбання касового апарату також лягає на плечі підприємця. І сума тут чималенька, кажуть протестувальники. Найдешевше РРО від 4 тисяч гривень. Навіть якщо це 4 тисячі, як мені розказували люди, які працюють на складі, говорили, дешевий не беріть, беріть хоча б середній або дорогий. Тому що там у всіх, як у будь-якої техніки, це мозги, як би в техніці все це дає збої. Якщо зависла техніка, ми не маємо права вже, допустим, відпустити людину. Запровадження касових апаратів підприємці розцінюють як тиск на них та спосіб великих корпорацій прибрати конкуренцію. Хочуть монополізувати ринок. Тобто сюди входять крупні оператори по продажі, наприклад, одежди, обуви, якихось аксесуарів, які хочуть диктувати свої ціни. І між собою дешевше договоритися, ніж кожен раз свої ціни опускати під наші реалії. Наталія розповідає, десятки її колег вже змушені були згорнути свій бізнес. Не менше теж замислюються про ліквідацію підприємств. Таким чином держава втрачає надходження до бюджету, а люди – роботу. Олександр Тушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Загасити пожежу або затримати злодія. Рятувальники та поліціянти розказали дітям про недитячі професії простою мовою. Під час спілкування малих вчили найголовнішим правилам безпеки. Пожежники продемонстрували дітлахам свою уніформу та обладнання. Провели майстер-клас і для батьків з надання домедичної допомоги. Уроки безпеки рятувальники та поліціянти планують проводити щосуботи протягом 2 місяців. У меня дедушка спасал Чернобыль. Захотелось чуть-чуть побыть пожарником. И все. Розповідаємо взагалі про безпеку, да, про правила безпеки, а саме це безпека на дорозі, правила дорожнього руху, да, а як відрізнити, наприклад, там справжнього поліцейського від несправжнього, бо можуть бути такі випадки. Перша партія ліків проти COVID-19 прибула до України. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Препарат молнопіравір – виробництва американської фармкомпанії. Поки що пігулок нараховують на 60 тисяч курсів. До квітня 2022 року в Україну надійдуть ще 240 тисяч таблеток, наголошують у МОЗ. Ліки розподілять по всіх регіонах. Британські дослідження засвідчили – молнопіравір дієвий наполовину у пацієнтів із захворюванням легкого та середнього ступенів тяжкості. За інформацією МОЗ, пігулки мають допомогти пацієнтам групи ризику уникнути госпіталізації чи смерті. 1000 підліткам. Із 7 лютого дівчата та хлопці від 14 до 18 років можуть отримати ковідну 1000 за щеплення. За програмою є підтримка, витратити їх можна на спортивний інвентар, друковані ЗМІ, шкільне приладдя, канцелярські вироби, а також оплатити освітні курси. Аби отримати гроші за імунізацію, потрібно авторизуватись у Дії, потім у розділі послуги обрати «Є підтримка» та натиснути опцію «Отримати допомогу». Перший капремонт за 85 років. У Кривому Розі осучаснюють один з найстаріших навчальних закладів міста – Центрально-міський ліцей. Підрядники відреставрують та утеплять фасад будівлі, всередині замінять комунікації. Класи будуть світлими, з кольоровою стіною біля дошки. Двері кабінетів будуть зафарбовані в тон. Родзинкою ліцею стане простора актова зала. Бо раніше, каже директор, свята проходили в кабінетах. Там також облаштують дві гримери.
майстерки для хлопців та дівчат, усучаснять і їдальню, а обідню залу та харчоблок розширять. Згодом ремонтники реконструюють спортивну залу, а на подвір'ї ліцею облаштують міні-футбольне поле зі штучним покриттям. На сьогоднішній день виконані демонтажні роботи по основному учбовому приміщенню, виконані роботи по оздобленню гіпсокартоном стін, виконані прокладка мереж електропостачання, водопостачання, каналізації, утеплення підлог, виконуються демонтажні роботи по слідуючим двом корпусам. В следующем году выпускаться, и как бы хотелось бы, чтобы это было в красивом зале, как бы, чтобы все было очень красиво, потому что последний день в школе, как бы воспоминания. Затишок для немовлят. У Жовтих Водах капітально ремонтують пологове відділення міської лікарні. Роботи на третьому поверсі акушерського корпусу в розпалі. Ремонтники вже замінили старі вікна та двері на енергоощадні. Наразі прокладають нову електромережу. Згодом замінять всі комунікації. Облаштують також сучасне опалення та освітлення. А повітря очищатиме потужна вентиляція, аби не накопичувалася інфекція. Зазначимо, у 2021 в пологовому відділенні Жовтоводської лікарні народилося майже 300 малюків. Для жінок дуже важливий комфорт. Жінка знаходиться одна з дитином, з новорожденим в палаті. Для них родзал – це вже частина їх домашньої обстановки в роддомі. І палата теж дуже має велике значення. Коли жінка одна знаходиться з дитином і є комфорт во всьому, вони в восторгі просто. Їм це все подобається. Ми чекаємо окончання ремонту. Зараз клеїться гіпсокартон на стіни, облажується керамічною пліткою. Полы, стены, выравниваем полы, где-то надо подлить, потому что по требованиям, чтобы не было порогов, надо площадь всю выровнять. Два великі простори, пологові зали, 12 комфортних палат, дитяча реанімація. Все буде виконано в світлих кольорах та облаштовано приміщення для лабораторії лікарні. Підвищують рівень гемоглобіну, покращують пам'ять та мають протизапальну дію. Усе це про королівський фрукт – гранат. Батьківчиною карфагенських яблук вважають Середню Азію та Закавказзя. Та нині їх вирощують в усіх країнах із субтропічним кліматом. Як правильно обрати фрукт, аби отримати максимум користі, та скільки його можна з'їсти, щоб не нашкодити здоров'ю – дивіться в наступному сюжеті. На прилавках одного із дніпровських ринків гранату чимало. Плоди переважно із Азербайджану. За кілограм нині правлять від 50 до 70 гривень. Проте фрукт, який має нетоварний вид, обійдеться дешевше. Скільки гранат коштує? Гранат різний. Є 60 гривень, є 50 гривень. Ціна залежить від розміру, від... Обираючи гранат, слід звернути увагу на колір. Стиглі плоди мають яскраве червоне забарвлення та суху плодоніжку. А сорти вирізняються за смаком та розміром зерняток. Від кожура залежить. Від кожура, бачите, це тонка кора. А є толста кора. Толста кора чуть-чуть. Прийшла за улюбленим смаколиком і пані Ірина. Аби не натрапити на зіпсований продукт, перед покупкою обов'язково куштує. Піднімає гемоглобін, сок полезний. Але треба не чистий гранат, а розводити чище з водичкою, щоб не сильно крепкий був. Гранати та гранатовий сік називають справжньою вітамінною бомбою. Вони зміцнюють судини, захищають від хвороб серцево-судинну систему та покращують пам'ять. А за вмістом вітаміну С – не поступаються навіть цитрусовим. Гранатовий сік дуже концентрований, тому лікарі рекомендують вживати на день не більше 200 мл фрешу та розбавляти його водою. Він впливає на емаль зубів. Якщо приймати не розбавлений в чистому вигляді, то він може нарушити емаль зубів. На ринку літр гранатового фрешу коштує 200 гривень. У супермаркеті натуральний сік, принаймні так зазначає виробник, 78 гривень. А є й нектар з гранату за 36 гривень. Проте, на відміну від фрешу, користі в магазинах-аналогах годі шукати, переконані лікарі. Там цього соку може зберігатися 10-15%. Їх порівнювати не можна, ні по лікарським свойствам, ні по
каким-то ще вкусовим качеством. Приготувати сіки з гранату можна і власноруч. Для цього потрібно розім'яти пліт, тобто тверду поверхню з усіх боків, допоки він не стане м'яким. Гранат став дуже м'яким, посмотрите, він легко зжимається і більше у нього нічого не хрустить. Беремо стаканчик, нож і збоку робимо дирочку, тільки акуратно. Оп, бачите, все, у нас готовий сок. Надавливаємо на гранат. И у нас выдавливаем вот так сок. Это довольно просто. Видите, как хоп, как будто из бутылки. Та не дивлячись на таку кількість корисних властивостей, гранатовий сік можна не всім. Лікарі радять утриматися від вживання соку людям, які страждають на виразку шлунка, гастрит та панкреатит. Міцного здоров'я вам бажають Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Костянтин Комих. Open News, телеканал «Відкритий». Над тиграми та слонами більше не знущатимуться. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради одноголосно підтримав законопроєкт про заборону цирків із тваринами. Адже в таких місцях порушують умови утримання тварин, відбувається передчасне вилучення дитинчат у матері, заподіяння шкоди їхньому здоров'ю. Всі ці факти є жорстоким поводженням з тваринами, йдеться в пояснювальній записці документу. Далі слово за нардепами. Законопроєкту винесуть до парламенту. Прийняття цього документу тривалий час вимагали зоозахисники. Змусити тварину робити якісь речі, зазвичай для цього використовують утримання тварини голодною, потім за їжу вона там виконує якісь трюки. Це ще лайтова версія. А зазвичай через біль, батоги, електрошокери і різноманітні звуки, які подразнюють психіку тварини. По закону у нас були вже перехідні положення, по яким до 30-го року не повинно було бути вже животних взагалі в цирку, по факту. От зараз це просто законопроект, який немножечко нам дасть швидше ізбавитися від цієї жорстокості в цирках. По факту у нас в каждом городе, в каждом регионе есть правила содержания животных, как домашних, так и диких животных. Вот. И у нас, например, в регионе, в городе было давно-давно уже прописано о том, что у нас запрещены перевозные цирки, цирки Шапито и так далее с животными. Танці із золотим драконом, майстер-класи з каліграфії, філософія бойових мистецтв та солодкий суп. Дніпро цими вихідними перетворився на справжній Чайна-таун. Два дні в місті святкували китайський Новий рік. Для цього перекрили вулицю Барикадну. І як святкувало місто, в атмосферу китайського свята поринула наша Ольга Величко. Маленький Шанхай у Великому Дніпрі. На вулиці Барикадні святкували китайський Новий рік. Барикадна перетворилася на міні-версію Чайна-тауну. Тут і східні бойові мистецтва, і майстер-класи із філософії уданського цигуну, та головний символ китайського свята – золотий дракон. Аби яскрава барвиста лялька гуляла вулицею, тримали її 10 людей. Китайці вірять, дракон уособлює успіх і силу. Дракон нас впечатлив, ми його зустріли. Що там далі по місту було цікаво, ми йшли за ним. Для мене це непривично іменно в Дніпрі. Я думала, такого не делают у нас в стране вообще. Настолько пропитано это пространство настоящим китайским Новым годом, и я очень благодарна за это. Спробувати Китай на смак допомагали кухарі та ресторатори. Серед національних страв – рис та лапша. Додали й екзотики. Пригощають вермішелі, лапша, яка традиційна, із куркою. Дуже і смачно. Як вам смакує? Дуже смачно, дуже смачно. Пригощають гусеницями отакими, дивіться, як вона. Дуже смачно. А по цінам що скільки коштує? 50 гривень, майже все, 150 гривень. Новинка для дніпрян і гарячі китайські напої. Це білий китайський гриб та ягоди годжі. Китайці кажуть, що це солодкий суп. Ну, він на смак, як наш узван. Так що гріймося.
У Дніпрі китайський Новий рік святкували вперше. Організатори кажуть, готувалися декілька місяців. Та найскладніше було зібрати в одному місці знавців китайських традицій та духовних практик, аби до дрібниць відтворити атмосферу піднебесної. Найліпший комплімент, який я за сьогодні почула, людина, яка живе на Монреалі, біля реального Чайнатаун, сказала, що навіть реальний Чайнатаун у Монреалі не такий святковий, не такий гарний, як у нас у Дніпрі. І який Новий рік без традиційного новорічного дерева? У нас на Новий рік традиційно прикрашають ялинком, а у Китаї символом Нового року є мандаринове дерево, або як його ще називають, дерево сонця. Китайці вірять, що саме мандарин приносить удачу в оселю. Тож, йдучи у гості святкувати початок Нового року, господареві будинку дарують два мандарина. Чому мандаринів два? Тому що господар віддає другий мандарин гостю. Пара мандаринів китайською звучить практично як слово «золото». Тож, даруючи цитрусові, і гості, і господарі бажають один одному достатку. А ще біля мандаринового дерева прийнято загадувати бажання. Ой, багато чого, якщо розкажу, мабуть, не збудеться, але це все гарні такі високі думки, високі бажання. На здоров'я в першу чергу. Кульмінація свята – вигнання злого духа няня. Китайці вірять, якщо запалити червоні ліхтарі, він втече і з собою забере всі негаразди року, що минає. Якщо свято припаде до душі дніпрянам, організатори планують святкувати китайський Новий рік традиційно. Цей захід ми розглядаємо як такий можливий туристичний магніт. Можливо, колись десь у Європі чи в Америці, коли хтось буде згадувати про Дніпро, ми можемо сказати, чи люди скажуть, що Дніпро – це саме там, де дуже крутезно зустрічають китайський Новий рік. Закінчився китайський Новий рік масштабним вогняним шоу. Я бігала сьогодні за золотим драконом і з тим сфотографувалася, і фотозони – це дуже чудово. Трошки не подобається, сцена була, погано було людям видно. Ну це ж тільки початок, це вже надія. Будемо жити. З Новим роком вас! Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Запускати світлову анімацію «Дніпро Light Flowers» тепер можна зі смартфону. Арт-інсталяція дозволить дніпрянам керувати унікальним світло-музичним шоу. Урбаністичний проєкт, аналогів якого немає у світі, уже обійшла конкурентів із Японії, Австралії, Китаю та здобула перемогу у всесвітньо відомому конкурсі світлового дизайну «Lite Awards». Запускати інтерактивну опцію вже можна буде навесні. Для цього розробили спеціальний мобільний додаток, отримати доступ до застосунку можна за донати, які напряму перераховуються фонду допомоги дітям. Нагадаємо, постіндустріальна світло-музична інсталяція – це 5 промислових труб колишнього заводу імені Ліпнехта. Протестував мобільний додаток разом із розробниками проєкту міський голова Дніпра Борис Філатов. Кроме того, что инсталляция и так уникальна по целому ряду параметров в глобальном масштабе, это первая инсталляция подобная, с которой каждый житель может взаимодействовать напрямую со своего мобильного телефона. Сам по себе эффект запуска этого шоу с огромными лазерными цветами на много километров неба и с отражением в зеркале Днепра уже зрелищно, но когда ты это можешь сделать, кликнув что-то вот на своем телефоне, и это все запускается еще с музыкой на фестивальном причале, это просто ярчайшее впечатление, которое можно удивить гостей с любой точки мира. Я хотел бы особо отметить то, что наша индустриальная инсталляция сделана без каких-либо затрат из городского бюджета. Вся сделана она за счет частных инвесторов. И, естественно, когда есть такое объединение между творческими людьми, между частными пожертвователями и городской властью, это очень важно, это показывает пример всем территориальным громадам по Украине.
Народилася, коли не було лампочок та автомобілів. Книга рекордів Гіннеса назвала найстарішу наземну тварину. Нею стала черепаха на ім'я Джонатан, рептилії 190 років. Вона мешкає на острові Святої Олени в південній частині Атлантичного океану. Джонатан став уособленням стійкості у період глобальних змін. Так про нього говорить його ветеринар. На цьому я ставлю крапку. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.